Привіт всім. Так, окуляри тут не потрібні. Сьогодні у нас п'ятниця, 23 грудня. Сьогодні я зазвичай показувала квіти. Ну, я трохи поговорю, а тоді ще й покажу квіти. От, бо вже. Я не знаю скільки, днів 10, а може й більше, навіть тижнів 2 я не з'являлася. От, як ми поживаємо тут? А як? Поживаємо від обстрілу до обстрілу. Мені здається, 16-го були обстріли. І 19-го, якраз на Миколая. От. І, звичайно, що після кожного обстрілу у нас хуже і хуже стає з енергозабезпеченням. Ми після 19-го сиділи майже двоє суток без світла. Тепер у нас подають світло, але невеликими дозами. Більше нема світла, чим є. Дуже великі пошкодження були. І це більше всього прийшлось на Київ. Було запущено 23 шахеда дрони, і з них 18 збили, а 5 влучили десь в ціль. Нам не говорять, де. Іменно, ну, в общем, великі пошкодження, які ліквідовують, але не скоро ліквідують. Ну, постійно ж і обстріли. До наступного обстрілу ще хуже буде. Так що ми можемо залишитися без світла зовсім. Як ми виживаємо в такій ситуації? А вже пристосувалися. Саме таке, що у нас електроплитка, і нам треба готувати їсти. От і готувала, появилось світло, коли майже двоє суток не було, і появилось світло десь об 11 вечір, 23.00, чи десь так, плюс-мінус, не пам'ятаю скільки. А я лягла, вже й заснула була. І я вскочила і бігом на кухню, їсти варить. І у нас якраз була Настя в гостях. І я думала наварити гарбузову кашу 19-го вранці. Достала, розморозилась у мене, гарбуз розморозився. От. І він два дні лежав у такому розмороженому стані. Ну нічого, зварила я тоді кашу, зварила я тоді ще суп. Бо ми якраз доїли були, і тут сталося оце таке велике горе, як обстріли. А як ми сиділи на ковбасі, на салі, там є якісь консервація якась є, підогрівали на гаряча вода, слава Богу, що в нас опалення є, і гаряча вода є, достатньо гаряча, опускаємо в ту гарячу воду, нагрівали на дінатураті, хто, може, не знає, це, я не знаю, воно типу як спирт, тільки синього кольору такого. У нас колись його дуже багато було, бо чоловік в тролейбусному депо, і його як антифриз, чи як то так називається, заливають у тролейбуси зимою, щоб не замерзала ця система повітряна. Двері відкриваються, закриваються, щоб не замерзали, щоб працювало, коли морози. І він потрошку там приносив, і в нас було, а це осталась така невеличка пляшечка. І ми підпалюємо, він так пристосував це все. От, наприклад, прошлу ніч я в 4 ранку включили світло, а я просипаюся, от тільки включають, у мене як-то інтуїтивно я просипаюся. Я вскакую і думаю, треба щось робити, щось пекти, чи ще щось. Думаю, я хліб спечу. Поставила хліб, яблука напекла,
От, ще щось постійно ми перекип'ячуємо в термос воду. У нас 2 літри води туди вміщається. Такий великий китайський термос, який добре зберігає воду. Гаряча вона і ну, через сутки, звичайно, що вже там, правда, вже мало що залишається. От, але ще достатньо гаряча. Чай можна попити. От, так я перекип'ячую, додаю там, ну, в общем, заготовлюю, щоб термос був повнющий, щоб 2 літри, там рівно 2 літри входить. Ну, в общем, я спекла і хліб, і сиділа, і прямо чуть не молилася, так, не виключайте світло, в мене хліб печеться. Ну, спікся він, і десь у півсьомого в мене це я вийняла. І лягла спати ще на пару часов, а коли я встала, вже, мабуть, вже не було світла. Вчора, наприклад, вечором було світло 1:05 чи 6 навіть. У 5 вечора появилося, і в 11 відключили, відімкнули. От знову. Всю ніч у нас не було, але я по привичці вже 4 ранку проснулася, сходила в ванну, голову помила. Правда, фен не змогла я укладку зробити. Я зазвичай укладку роблю, а це без укладки, бо світла не було. І з 11 до 11 дня у нас не було світла. А це появилося в 11. Ми нагріли кашу на денатураті. І тут тільки нагріли і розсипаємо по тарілочкам, і тут з'являється світло. Ой, чоловік каже: ой, це не економне, так би зря ми гріли. От, коли могли б нагріти у мікрохвильовій. Ну, в общем, так, ну зараз я давно вже наполягала на тому, щоб купити маленькі такі туристичні, вони, чи як називаються, такі грелки газові, чи плітки газові, невеличкі такі. От. Він не давав згоду мені на це. Чогось я не знаю, упирався так, а тут він погодився. І я позавчора в інстаграмі якраз мені попадається реклама її, і запрошують купляти польське виробництво. І він дає згоду, і я купляю, заплатила. І на слідуючий день, вчора, уже вона була у нас на пошті, новою поштою, це з Рівненської області вона йшла. І за сутки я вже отримала її. І вчора ми отримали, але ще не розбиралася. От, ще не складали там її. І така гарненька, невеличка. Ну, не знаю, там ми будемо готувати. Балончики ці запасні, вони продаються. От, можна купити побільше балон. Там є перехідні, чи що там, щоб можна підключити і до більшого балона. Ну, поки що такий невеличкий. Я не знаю, наскільки він там, ємність яка. Навірно, на літр. От. Поки ми збираємося просто ну, для підогріву. А так, коли з'являється світло, я стараюся щось приготувати. От. Звичайно, що холодильники страдають від цього, і їжа від цього страдає. То, що він, температура піднімається, звичайно, в холодильник. Хоч я там і воду заморажую в бутилках, і укладаю в шкаф, щоб температура не так піднімалася. Ну, можемо справляємося, потихеньку справляємося. Тепер, коли у нашої плітка є газова. От, так що інші люди, от ми спілкуємося, так вони на балкон виносять. Зараз вже холодно, і можна на балконі, а в мене ж квіти. Я не можу відкритими вікна тримати, і там температура, щоб була така от нуль, а все в нас мороз був невеликий. Правда, вночі до 10 градусів доходило. От. Ну, в общем, отак ми справляємося, отак ми переживаємо братські обійми. От, ну ви зрозуміли, про кого я говорю.
Браття наші стараються, щоб ми тут були без світла, і без води, і без усього, щоб ми вернулися в 16-17 століття. Завдячуючи у нас другий фронт це енергетики. Перший фронт це на війні там, а другий фронт це енергетики, які денно і ношно налагоджують систему, і щоб люди були хоча б частково із світлом. Тут уже не говориться про те, щоб круглі сутки було, а так, щоб хоча б декілька разів на сутки давало світло. Така ситуація важка, але її можна пережити. Саме головне, як у нас всі говорять, без світла, без води, без тепла і без русні. Там мені буває пишуть інколи, я вже кого могла всіх заблокувала, у мене дуже великий список заблокованих, оказалось у мене дуже багато русні на каналі. І ті саме активні, я думаю, що до сих пір може дивляться. Але саме активні, які мені писали коментарі, я зразу блокую, удаляю, дивлячись уже по складу того коментаря, що там написано. Ну, я інколи навіть не читаю повністю. Я перше речення, я розумію, хто це і що це пише. Через те я блокую. І там нам так наполягають і під іншими, у інших блогерів там читаю ці коментарі. Інколи буває, хоча я не люблю читати. Нам відкривають очі, що ми не знаємо, що так і так, і така. Як це ми не знаємо? У нас демократична держава, і ми можемо дивитися по Ютубу, в інтернеті, все, що хочуть. І ваші навіть Скаблєєвих і Соловьїний пам'ят можемо дивитися. І в телеграм-каналах я там дуже часто цитують їх, і це бледною моль кремлівською показують, і навіть фрагменти цього всього, що він там говорив недавно. Все це у нас є, тільки ми не хочемо цього слухати. І удивляємося, як можна слухати такий бред. Вообще, у мене в голову не налазить. Как можно бред такой слушать, а еще больше верить этому всему? Ну, в общем, так что нам глаза не надо открывать. Мы с открытыми глазами знаем who is who. А то начинают писать, вот вы не знаете, вот ваша власть, вот это а ваша. Какое дело вам до нашей власти? И как, я вообще, для меня... Давно при распаде Союза я никогда, у меня не было ностальгии по поводу распада Союза. Я радовалась, что он распался, честно. И у моих влогах всегда я говорила. А то пишут, перекрасилась. Ничего я не перекрасилась, я всегда такой была. Я всегда украинская патриотка была, всегда. Россия для меня вообще не существовала. Я не интересовалась, я не смотрю российские фильмы, я не знаю теперешних, только старых советских артистов, и то уже многих позабывала. А современных я вообще не смотрела никогда, ни телевидение, не то, что мне запрещали, мне неинтересно это было. Я никогда не смотрела, уже лет 20, концерты какие-то там из Москвы или «Песня года», я не знаю даже, как она проходит. Я ничего не перекрашивалась, я такая была. Я не хотела этого. Мне не надо это. Зачем мне чужая страна? Пусть себе живет, как хочет. А почему они должны нам диктовать, как нам жить? Как нам жить, они должны диктовать. С какой стати? Кто вы такие? Ну, в общем, тут можно долго разговаривать на эту тему. Но вот такое мое... мнение, ничего я не перекрашивалась, я всегда такая была.
А то і язик там, то я перейшла на русский, щоб вже понімали. От, у мене є багато відео, де я на українській мові з дітьми. Діти у нас тільки українською мовою. Уже 20 років Насі, вона російську мову ніколи не вживає. І що вона перефарбувалася, це тепер? От. Ну, така наша позиція була. Ми українці, і ми розмовляємо українською мовою. У нас в сім'ї тільки виключно українська мова. У мене, звичайно, що вона з суржиком, але я виросла в Чернігівській області, а там суржик. Не чиста українська мова. Зато Настя у нас чиста літературна українська мова. Гарно так вона розмовляє, пише вірші, есе пише. Ну, молодець. От. І що в цьому погано? Я не знаю, чого, за що нас так прямо ганьблять, що ми українською мовою розмовляємо. Це наша рідна мова. От. І російська мова для нас чужа. Чужа російська мова. Бо в нас в державі українська мова. Все. І не через те, що хтось там нам нав'язує. Ніхто нам не нав'язує. Я могла б розмовляти російською мовою. І я й розмовляла. Я вела канал російською мовою. Я тільки вела канал російською мовою. Тоді мене критикували весь час, що я паскудю російську мову. Що я з таким акцентом, не туди ударення ставлю. Постійно мені писали, що це у вас за язик. Тепер у мене мова теж мені пишуть, що це на українській мові. Перефарбувалася. От. Так що отак ми поживаємо. От. Ну і зараз я переключу камеру і зніму трохи, покажу квітів. Ніяких новин у мене немає, але ті, хто очікують про квіти, так що дочекалися. Зараз я покажу трошки. Так, пройдусь на ту лоджію, там де кактуси, я навіть не буду виходити, що там показувати, там все спить. Там нічого не змінилося, як було, так і є. Все. А тут от фіалочки, от зараз покажу. Ну ось, дивіться, там у нас закінчується зима, днів 4 були і морози, і снігу було, намело, а це вже весна, плюсова температура. Ось мої фіалочки цвітуть, не перестаючи. От вони цвітуть, всю осінь цвіли і продовжують цвісти. О. Лоджія. Бачите, хамедорея, вона кожен рік у мене цвіте. Ось вона випустила два цвітоноси. Так, похоже, як мімоза. Я завжди порівнюю, що похоже з мімозою. Ой, так, сюди пойду. Так, гіпоцирта уже мало цвіте. Було дуже багато. Але вже поосипала. Ось. По осетія, дивіться, які листя червоні, гарні. Вони такі маленькі, дрібненькі були, прошлий раз я показувала. А це, дивіться, підросли. А? І ось у нові будуть червоні. Так, а так тут нічого такого нема. От фаленопсис буде цвісти. Там ще один. Це листочок, оце в такому стані вже давно, я не хочу його зрізати. Думаю, ну поки він зовсім не пожовтіє, хай буде. Ось ця гіпоцирта теж цвіте, бачите. А, там дендробіум, так тут у мене ось дендробіум скоро зацвіте. А, там рипсаліс, здається, я правильно називаю, теж цвіте біленькими квіточками, але мені здається, там уже всі вони пожухли. Ось каланхоя починає цвісти. О, таке каланхоя. Ось там помолодші собратья. Так.
Ну, а тут строманта з красивим листям. Антуріум. Там йому, звичайно, темнувато, ось які листяри. А це попідсихало. Ну, і фіалочки. Тут теж цвітуть. Зараз я їх не підсвічую. От, так вони. Ну, я прибрала тут квіти. І тепер світліше їм. Ну, мені здається, достатньо світла для них. Епістія треба вибрати, вона обновити. От, ну, вона декоративні втрачає з часом. Так що треба буде обновити. Буде, якщо буде бажання. От, от такі наші справи. Тут кактуси я поставила спеціально, щоб щоб не заслоняли вони світло. От бачите, тут конденсат, як завжди. От. Ну. Ось дурстинія, я її давно вже забрала, вона та кактуса. Вона там була збоку, я її видрала оттуда і посадила її окремо. Мені подобається, що в неї декілька голів росту. Вон, бачите, скільки. Вона всі листя скинула. Ну, тут отак чуть-чуть понароджувалися. Ось так. Покажу зараз. О. Ну, мені здається, вона вже укріпилася. Бо гойдалася. Да-да-да. Вже нормально тримається. От. Так що. О. Поасетія. Красиво. Такий колір. Трохи на телефоні не такий. Ну, він настільки алий. Такий червоний. Ну, на цьому буду говорити пока-пока. До побачення всім. Дякую, що заходите. Пишіть. Ставте лайки. Чи в нас, як кажуть, вподобайки. І до нових зустрічей. Буде можливість. У нас інтернет тільки мобільний. Знімаю більш старішим телефоном. Бо тут у мене мобільний інтернет швидкий, і швидко, я навіть двоє суток не було світла, а в мене інтернет був. От, так що в мене є пауербанк, я підзаряджаюсь, а проводового інтернету немає. Ну, зараз загружу, думаю, швидко загрузить. Хоча я з цього телефона давно вже не знімала. Ну, пока-пока, до побачення, мирного неба, нам перемоги, і все буде Україна, до побачення.